вже 2 тижні як сформована бригада, сформована вона з великим профіцитом. Український патріотичний Київ дуже порадував, тому що до територіальної оборони у Києві зголосилися люди у багато разів більше, ніж цього потребують штати бригади територіальної оборони. Коли люди кажуть, що хочуть в територіальну оборону, вважають, що потрібно, щоб було більше людей в територіальній обороні, з військової точки зору прорахована та кількість людей, яка повинна бути в бригаді. І тут головне, щоб не було забагато людей, щоб це не заважало веденню, скажімо, оборони, щоб це не заважало веденню, скажімо, там, бойових дій. Тому зараз і так в бригаді є профіцит людей. Ми створили електронну базу, і всі, хто зголошується до територіальної оборони, ми вносимо в цей реєстр, і з цього реєстру ми мобілізуємо людей з певним військовим знанням. Зараз потрібні люди, які мають бойовий досвід. Зараз потрібні люди, які мають певні спеціальні військові знання. Наприклад, сапери чи снайпери. Ті люди, які не змогли потрапити до територіальної оборони. Вони можуть приєднуватись до так званих добровольчих формувань при Київській міській раді. Скажімо, днями було зареєстроване подібне формування батальйон під назвою «Вільна Україна». Існують ряд інших добровольчих формувань. Вони не є в структурі бригади, але працюють, скажімо, у зв'язку з бригадою. Потрібно розуміти, що територіальна оборона – це не громадська і не приватна якась ініціатива. Бригада територіальної оборони є структурою Збройних сил України. Це бригада Збройних сил України. Тому, знаєте, дуже буває шкода, коли кожен киянин намагається уявити себе генералісімусом чи керівником оборони міста. Є чітко розрахована кількість людей, є чітко розраховані посади і місця для цих людей. Я скажу, що кияни, які не змогли приєднатися також до тероборони, вони можуть реалізувати себе в обороні рідного краю. Якщо вони долучаться до волонтерського руху, будуть допомагати в, скажімо, комплектуванні, в тому, щоб одягнути, озброїти, в тому, щоб нагодувати тих бійців територіальної оборони чи інших підрозділів Збройних сил, які є. Вони можуть приїжджати на блокпости і цікавитись потребами наших бійців, наших дівчат і хлопців, яким потрібна допомога, скажімо, волонтерів територіальної оборони. Також дуже важливо, російський ворог, російський окупант, він не мотивований, на відміну від наших бійців, які чітко знають, що вони обороняють рідне місто, вони обороняють рідні вулиці, рідні домівки, вони обороняють спокій рідних родин. Російський окупант не розуміє, заради чого він тут в Україні. Російський окупант не розуміє, за що він повинен тут воювати і помирати. Тому я скажу усім нашим глядачам, що російського ворога легко налякати і легко перемагати. Достатньо одного пострілу з вікна власного будинку з російської рушниці, щоб зупинити добре озброєний загін російського окупанта. Достатньо кинути один коктейль Молотова у машину, першу в колоні, щоб зупинити цілу колону ворога. Тому, повірте, кожному знайдеться місце для оборони України. Не потрібно переживати, якщо ви не змогли записатися до бригади територіальної оборони, долучайтеся до волонтерів або до добровільні формування при Київській міській раді чи інших, скажімо, органах місцевого самоврядування. Про Добробати мені розкажіть, будь ласка, бо практика Добробатів у нас останнього разу була в 13-14 роках. Зараз з ким вони будуть взаємодіяти і кому підпорядковуватися? Чи є у вас наразі така інформація? Те, що ви називаєте Добробати, це якраз і є оці добровільні формування при Київській міській раді чи інших органах місцевого самоврядування. Вони повинні бути обов'язково, скажімо, зареєстровані при органах місцевого самоврядування. Вони взаємодіють з Збройними силами України. Зазвичай на чолі цього військового формування повинна бути людина з військовим досвідом, з досвідом бойових дій, з військовим званням. І тоді він входить в комунікацію з військовим керівництвом на місцях. Це, на жаль, все, що я можу повідомити про діяльність Добробатів. Більше, якщо людина хоче зголоситися, вона може знайти контакти, зголоситись до цього Добробату і дізнатися більше інформації для себе. Зрозуміло, почув вас. В принципі, я не знаю, вичерпно, в мене більше питань немає. Андрій Ковальов, офіцер зв'язків з громадськістю 112-ї бригади сил ТРО ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Мирного вам неба сьогодні і гарної ночі.